нас є повністю визначена приймальна відділення, яке розпочинається від початку центрального входу, під'їзду швидкої допомоги, те, яке ще з реконструкцією проводиться, і аж до амбулаторії, до корпуса адміністративного. Це в нас є приймальне відділення, туди заходять всі необхідні кабінети, які входять по брендбук надання медичної допомоги згідно проекту президента. Зі слів проєктантів, зі слів тих, хто відповідає за проведення даних робіт, роботи повинні завершитися до 10 грудня по приймальному відділенню. Демонтаж практично проведений. На сьогоднішній день зараз ведуться уточнюючі роботи, да, по проєкті, по, ну, виникає завжди ситуації непередбачувані в діях роботи цього. І вони уточняються, і вже починається монтаж стін. Як ви бачите, можете пройтись і подивитися, вже є заміна повністю пластикових вікон конструкції. Ті демонтовані стіни і двері, де будуть плануватися, вони тимчасово закриті певними матеріалами для того, щоб не було сквозняка. І на сьогоднішній день температура, подивимося, як буде до ранку цьому в приймальному відділенні, тому що туди провозяться люди, да, вони проходять туди. Подивимося, як воно буде до ранку.